Коли Юрко Саротюк міркував про те, як ми будемо облаштовувати Росію, чи як підготувати військо до війни, інші просто вважали це абсурдом. Вони ніколи так не помилялися, а він зараз виконує зі зброєю те, про що раніше писав. Ми стільки років розказували про любов до України, про те, що Москва нападе, що з нею доведеться боротися. То тепер ми мусимо відповідати за кожне своє слово своїми вчинками, говорив він в інтерв'ю. На Утірковій Галявині фестивалю сьогодні в режимі онлайн солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України, народний депутат Верховної Ради 7-го скликання Юрко Саротюк презентує чергове видання у межах проєкту «Бандерівські читання. Візія Великої України. Філософія української перемоги». Але перед тим, як ми побачимо Юрія Саротюка, хочемо запросити на сцену експерта Центру стратегічних комунікацій Юрія Олійника. Вітайте! Слава Україні! Власне, товариство, поки ми підключаємо Юрія Саротюка, який перебуває зараз на фронті під Бахмутом, власне, дозволю сказати про його багатосторонню діяльність. Якщо багато ви знаєте, він є автор терміну «Революція гідності», він автор ідеї бандерівських читань, які широко проводяться. І навіть в цей час, коли почалась повномасштабна війна, коли, зокрема, зараз Юрій Саротюк на фронті перебуває, в 5-му полку, зараз вже 5-та бригада розширена. І, власне кажучи, він є як також сержант-гранатометник в цій бригаді. Попри це, що він перебуває в тяжких умовах війни, наш центр, який він заснував, аналітичний центр, продовжує діяти, продовжує ідеологічну війну. Зокрема, ми провели в лютому цього місяця 10-ті бандерівські читання у Києві. Попри всі проблеми, попри все, були люди із фронту, і люди онлайн, і люди вживу. І, власне кажучи, з цими книжками ви можете сьогодні ознайомитися тут на виході. Ми їх продаємо з метою також підключення до волонтерського збору. І, зокрема, раджу стежити за нашими сторінками, за дописами Юрія Саротюка, за сторінками Українських судів стратегічних досліджень. Головні питання, які ми зараз розглядаємо, це бандерівські читання, як побудувати Україну в майбутньому сильно, це розподіл Росії, деколонізація, що нам робити з одвічним ворогом після перемоги, як його розвалити, робота з поневоленими народами. І, звичайно, конфлікти у світі і конфлікти, з якими українці мають працювати. Як там технічно вдалося вивести на екран? Тоді давайте. Скажи, Юрій, чути? Скажи щось. Не чути. Ми бачимо, але не чуємо. Ні, не чути. Шановні учасники фестивалю, доки йде налаштування зв'язку з Юрієм Саротюком, хочемо сказати, що це не єдина гутірка, яка буде проходити в режимі онлайн. Також всі ви чекаєте гутірки Євгена Карася, яка відбудеться о 17.15, 17.20, тому це теж буде в такому режимі, тому що вони зараз перебувають там, де потрібно. Вони боронять Україну від агресора. Ще хочемо вам сказати, що на фестивалі діє професійний фотограф Артем. Чи чуєте мене? Так. Чуємо, так. Отож, дорогі друзі, не забудьте зробити світлину, яка потім буде в історії фестивалю Нескореної нації «Холодний Яр». Ми чуємо Юрія Саротюка. Так, давайте поплескаємо, щоб він побачив, почув нашу енергетику. Слава Україні, шановне товариство. Маю велику честь сьогодні бути на фестивалі Нескореної нації «Холодний Яр». Багато років вважав для себе це за особисту честь. Не знав, чи заслужили ми бути в такому сакральному для українців місці і тим паче щось говорити. З огляду на ту велику історію і тих героїв, які дивилися з небес на нас тих місць. Сьогодні до вас буду говорити зі споконвік і навіки українського Донбасу. З не менш бандерівського, отаманського, козацького краю, ніж «Холодний Яр». Зараз ці слова видаються дивними, але якщо ви почитаєте історію українського Донбасу,
історію козацького міста Бахмут, історію козацького села Іванівського, яке засновано запорізькими козаками і парохом церкви, козацької церкви Святої Покрови в Бахмуті. Якщо ви почитаєте спогади большевиків ще 100 років тому, то ви знаєте, такий був совєтський герой анекдотів і совєтської пропаганди Чапаєв. Автор цієї повісті про Чапаєва, Фурманов, який, здається, в 18-му році чи в 19-му році, мандруючи з першого так званого з'їзду большевиків України з Харкова на Донбас, описував свої відчуття в щоденнику, як він проїжджав між Лиманом і Бахмутом, і як щосекунди він боявся за своє життя, бо щогодини і щодня повстанці на Донбасі знищували большевицьких окупантів, з-за кожного дерева стріляли, вбивали ворогів, і лише совєтська окупація, голод змінив наше ставлення до Донбасу, і ми чомусь почали розглядати споконвік український край як такий проросійський анклав, як чужу землю. Зараз я своїми ногами відчуваю, наскільки це українська земля, наскільки це героїчний край, і наскільки важливо їй повернути справжню сутність. Сьогодні трошки важко говорити, тому що багато десятків років ми говорили одне й те саме. Ми, я маю на увазі націоналісти, 1991 року. Ми говорили, що війна між Росією і Україною неминуча, треба зберігати армію, треба рвати усі зв'язки з Совєтською імперією, треба плекати дух патріотизму, мілітаризму навіть, треба зберегти ядерну зброю як запоруку того, що на країну ніхто не нападе. Не тільки про це говорили, виходили на акції протесту, протестували, волали, говорили на всіх переходах. В 91-му році, коли нам малювали рожеві ілюзії, що ось ми вже нас вже демократія, ми скоро заживемо багато. Ми ходили строями по вулицях мирних українських міст. Хтось був членом УНА УНСО, хтось був членом патріоти України в складі тодішньої СНБУ, тепер це Свобода. Хтось вступав в тризуб імені Степана Бандери. Ми розуміли, що війна неминуча. Ми розуміли, що поява незалежної України, бо ця війна носить екзистенційний і історичний характер. Її не могло не бути. Просто не могло. Ви чули Євгена Букета і розумієте, що ця війна не виникла на пустому місці. Вона вже триває майже 1000 років. І сенс цієї війни дуже зрозумілий. Або буде Україна незалежна, народоправна, обов'язково українська, національна. І не буде Російської імперії, і буде спокій на цій частині землі, в цьому серці Євразії, в Картленді. Або буде Російська імперія і не буде України. І ця війна, ми теж розуміємо це. І ця війна не може закінчитися на державному кордоні України 24 серпня 1991 року. І ви це маєте розуміти. Якщо вам хтось зараз розказує, що от зараз ми там проведемо якусь велику наступальну операцію, дамо по зубах москалям, відновимо державні кордони і заживемо, то ви маєте на увазі, маєте розуміти, що ми заживемо рівно до початку наступної фази російсько-української війни. Для себе так називаю цю війну, яка триває зараз. Перша російсько-українська війна в 21 столітті, в 3 тисячолітті. А далі буде неминуча, ще страшніша, ще більша друга російсько-українська війна. Для того, щоб цієї другої російсько-української війни не було, треба дуже просто. Україна має бути не просто незалежною, Україна має бути великою країною. На одному геополітичному просторі просто не може існувати великої незалежної України і великої Росії. Мусить залишитися, як в тому колишньому кіно, мусить залишитися хтось один. І для того, щоб нам вижити і залишитися, ми маємо бути не просто країною і не просто нацією, а ми маємо бути великою країною і великою нацією. З великими цілями, з великими візіями, з великою місією. Країною революційною. Я чув щойно свого побратима і друга Євгена Букета про гайдамаків. От ми сьогодні десь схожі на гайдамаків. Чим ми схожі?
коли в Європі було монархічне правління, і коли монархами народжувалося, в Україні володарів обирали. Коли в Європі ще було станове суспільство, поділене на три класи, дворянство, священники і третій клас, до якого належали всі, і кожен мав свої визначені права, обов'язки і обмежені права, Гайдамаки говорили про Україну без холопа і без права, без пана, де кожен був рівний. І ці ідеї на той час в Європі були мегареволюційними. Європі було важко сприйняти володаря Богдана Хмельницького приміром, який не народився від короля, королеви, царя, цариці, імператора чи імператриці, а був обраний силою своєї волі, обраний прямим голосуванням козаків. Зараз ми перебуваємо в дуже подібній ситуації, в дуже екзистенційній ситуації. Я ще раз повторю, якщо ми просто, навіть якщо нам вдасться, чи нам вдасться виграти цю війну, тому що ми ніколи не програвали росіянам мілітарно, ніколи. Ми завжди програвали договорами, переяслами, мінськами. Ми завжди програвали різними політичними компромісами, і ми завжди програвали між особицями всередині країни. Зараз, коли маємо вільний від бойових час і працює Starlink, бо за тиждень вже дві антени нам розбило, лишилася крайня антена, якою ми маємо зв'язок з зовнішнім світом, через завдяки Ілону Маску. Коли я дивлюся про так звані срачі в українському інтернеті, коли я так бачу, як українців знову ділять, сварять і чубами зводять один проти одного, мені стає не просто сумно, а мені хочеться стріляти. Тому що те, завдяки чому ми ведемо цю війну, це завдяки синергії українців. Завдяки тому, що ми 24 лютого відклали все, що було у нас до того. Мені якби байдуже, ну я би тут трошки грубіше сказав, я розумію, там сидять, напевно, що діти, інтелігентні люди, ким я був до 24 лютого. Депутатом, політиком, байдуже. З 24 лютого я воїн української нації, солдат. Простий солдат, який на полі бою доводить, чого варті ми, українці, і чого були варті всі мої слова, сказані за всю попередню громадську чи політичну діяльність. І цю війну ми веде українська нація проти Російської імперії. І всі успіхи в цій війні тільки тому, що ми були максимально об'єднані. Ми відклали все неважливе для одного, бо розуміли, переможемо Росію, зробимо будь-що, нічого не буде неможливого в світі для української нації, ні всередині країни, ні зовні. Але якщо ми зараз почнемо перемагати один одного, знову включимося в ці протистояння внутрішні, то це те, що губило українську націю крізь століття, не зовнішні вороги, а внутрішні міжособиці. І мені дуже важко було готуватися до сьогоднішньої зустрічі з вами, тому що коли ти десятки років говориш одне й те саме, і коли ти щоразу виявляєшся правий про Росію, про те, що буде далі, про те, як буде далі, коли ти розумієш, як треба робити, і знаєш рецепт перемоги, і знаєш рецепт великої успішної України, а частина суспільства щоразу купляє якусь лапшу, чіпляє лапшу на вуха, вірить, що за неї хтось щось зробить, вірить в якісь оманові ілюзії, вірить вже пророків, вірить в, як казав Шевченко, великих слів, велику силу та більш нічого, то я би не сказав би, що опускаються руки, але зникає бажання щось говорити, а з'являється чи укріплюється стійке бажання стріляти. От мені стріляти хочете кожного, в кого є час розводити балачки і теревені про пусті, неважливі для нації питання, той час, коли стоїть екзистенційне виживання нації. І коли зараз там хтось розказує про те, що нам хтось щось повинен, хтось щось дав, не дав, хтось допоміг, не допоміг, хтось себе веде не так, товариство. Ті, хто зараз сидять з того боку екрану, і ті, хто зараз стоять поряд зі мною, нам байдуже, як би вів би себе світ, і українська влада 24 лютого 2022 року. Ми би билися при будь-яких обставинах, за будь-яких умов, будь-якою зброєю,
валили би нашого відвічного ворога. Без огляду ні на що. Ще ніколи за жодних історичних умов українська нація не мала таких великих шансів здобути справжню європейську природню форму державності, національну державність і побудувати дійсно велику Україну з амбіціями, які ширше світу і вище неба, ніж має нинішнє покоління української нації. А під нинішнім поколінням, я маю на увазі нас, живучих українців, а українська нація – це всі. Це мертві, які дивляться на нас з небес. Бо ця війна не війна нашого покоління, не за цілі нашого покоління. Це війна за всю українську націю. За ті біди, які були нам завдані в попередні періоди історії, за голодомори, геноциди, за зраду Гайдамаччини. І за те, щоб наші діти жили в нормальній країні. От тільки війна дає нам можливість побудувати нормальну країну. Зруйнувати кордони колоніалізму. Кордони 24 серпня намальовані нам окупантами. Це не наші природні етнічні кордони. Це не природні кордони великої української нації. Росія сама зруйнувала ці колоніальні кордони. І вони вже ніколи на сході України не будуть такими, що би ми не говорили про статути ООН і так далі. Вони будуть або природніми кордонами Великої України по Кавказ, з розлавленою Російською імперією на сході, з простором поневолених, незалежних держав, поневолених Росією націй. Або Росія, як завжди, бо коли ми говоримо про цю історичну війну, трохи отримавши по зубах, буде знову максимально нарощувати мілітарний дух, буде все робити для того, щоб готуватися і наступну стадію виграти. Якщо ми пригадаємо по історії, то після розгрому під Конотопом, на жаль, була дальша експансія і перемоги москалів. Після успішної битви під Оршею, на чолі з Костянтином Острозьким, росіяни зробили уроки над помилками і пішли далі. Це не ті люди, які зупиняються від першого удару по морді. Якщо ми просто зупинимося на кордоні, то це буде закінчення першої російсько-української війни. Вони зроблять висновки, вони максимально мілітаризуються, і вони попруть знову. І друга війна буде набагато тяжчою. Але давайте не про них, а про нас. Мене дуже турбує, в яку країну я повернуся після нашої неминучої перемоги. Я вірю в цю перемогу навіть 24 лютого, і на кожному етапі війни, особливо перебуваючи зараз рік на українському Донбасі, коли ми тут зупинили ту страшну російську потугу, якою нас лякало, що вона піде в Київ, в Харків, там чуть заведене до Львова. І ми бачили, як їх можна бити, переважаючи кількість ворога, з мінімальною кількістю артилерії, вогневих засобів і людей, як ми зупинили їх ціною так тотального знищення козацького міста Бахмута. Хоча насправді знищене не козацьке місто Бахмут, а знищений совєтський Артемовськ. І на місці якого ми відродимо нове дійсно козацьке місто Бахмут, ми зараз якби побачили, що цього ворога можна бити, що його можна перемагати, що він не безсмертний, і тільки Україна здатна це робити. І мене турбує в країну, яку ми повернемося. Бо є два варіанти, які мусимо вибрати, два шляхи, які ми маємо стати і по яких ми маємо рухатися. Перший шлях. Ми зупинимося там, де нас зупинять партнери, міжнародне співтовариство, де станемо ми, де нас знову примирять, де буде Мінськ третій, і нас буде очікувати повернення в Веймарську республіку. В країну, в яку повернеться мільйон солдатів, які будуть вважати себе зрадженими, забутими, покинутими. В країну, де з'явиться мільйон аферистів, які нажилися на війні. В країні, в якій з'явиться ідолів і вже пророків, які будуть розказувати про дуже прості рецепти успіху України. Ну, приміром, наприклад, що перемогти ворога і побудувати велику Україну можна масовими гей-парадами чи якимось там іншим знищенням традиційних цінностей. Бо коли я з кимось дискутую в інтернеті, мені кажуть, чоловіче, в тебе середньовічні цінності. Ти відстоюєш те, чого вже не існує. Бога немає, нації давно вже немає. Ніякої культури немає. Є от таке прогресивне товариство, яке має суперпрогресивні ідеї. Тільки з такими ідеями нас візьмуть в Європу. Інакше, якби, нас нікуди не візьмуть.
І оця Веймарська, якщо ми повернемося в цю Веймарську республіку, де вибори змінюватимуть виборів, де вже пророки змінюватимуть вже пророки, де парламент змінювати парламент, а один міністр-корупціонер буде змінювати іншого, де зрештою нам далі правитимуть чужинці, чужі люди, як назвав Тарас Шевченко. Бо сьогодні декому дуже легко вести цю російсько-українську війну, бо її ведуть руками чужих дітей, не своїх. Дуже, напевно, що легко воювати, коли гинуть українці, коли та показачена нація масово лягає, інколи в не менш м'ясних штурмах, ніж наші вороги. Бо ми часто розказуємо про м'ясні штурми, які ведуть російські окупанти, а інколи такі недолугі начальники, воєначальники з совєтської школи інколи теж вважають, що воювати можна не умінням, а числом, і воювати українськими солдатами, і переважно націоналістами. Тому що ми роками розказували про візії будівництва України, а на фронті я бачу переважно патріотів, націоналістів, переважно тих, хто їздив на Холодний Яр, на Крути і так далі, і так далі. І я, наприклад, не хочу вертатися в цю Веймарську республіку, тому що це буде черговий крах після чергового сходження зірки України на світовому і українському небосхилі. Це може бути чергова катастрофа, може й крайня катастрофа і крах української нації. Бо Росія чітко розуміє, що далі, що їй не просто треба завоювати Україну, вона вже це робила. Їй не просто треба позбавити нашої суб'єктності політичної, вона вже це робила. Їй треба тотально знищити нашу ідентичність і так захитану голодоморами і колонізаціями. А є другий шлях. Він важкий. Він нелегкий. Він опирається на те, що нам треба шукати, що нам принесуть і дадуть, а що ми маємо самі. Це шлях побудови великої України. Це шлях побудови великої європейської нації з великими героїчними цінностями, де кожен, попри якісь права в цій державі, матиме обов'язки, передусім мілітарні обов'язки, де Україна стане лідером, спочатку регіональним, а згодом одним з геополітичних лідерів в світі, де ми будемо будувати українську Україну, де ми будемо продовжувати наші традиції, наших коріння, де ми будемо відновлювати козацьку українську націю, де ми будемо геополітично самотні, бо світ не звик до того, що є Україна і що є велика Україна. Світ і зараз, ви бачите, що світ попри допомогу Україні, попри допомогу нам, і ми дякуємо за це, хоча світ і частина західного суспільства винні в цій війні не менше, ніж Росія, бо якби вони не вдалися до найбільшого геополітичного пограбування в історії людства, ядерного роззброєння, не роззброєння, а пограбування України в 94-му році, то не було б нинішньої війни. Але ми і так вдячні нашим союзникам. Я, наприклад, працюю на американському гранатометі МК-19. Багато хто з моїх побратимів працює на так званій лендлізній зброї. І, повірте, було б набагато важче і набагато більше смертей, якби ми цього не мали. Але коли в Росії, але ніхто в світі не готовий до смерті Російської імперії. Росію будуть тримати руками і ногами. І щойно ми будемо все більше підніматися політично, як нація, як держава, повірте, в нас дуже багато буде з'являтися недоброзичливців, бо всі звикли до України такої ніякої, і світу трохи буде тісно від України великої. Але цей шлях великої України, він можливий. І тому я, наприклад, хочу, щоб після війни ми не дискутували з тими, хто 30 років приносив в Україну фальшиві ідеї. Я втомився від цього всього товариства. Я пам'ятаю, на початку 90-х нам розказували, що демократія – це панацея. І ми побачили виродження електоральної демократії. Ми побачили, що це не працює. Ми побачили медіакратію, владу олігархів, які монополізували медіа. Нам розказували про ліберальну економіку, ми побачили олігархічну економіку. І нам розказували десятки років. Тобто всі вже в світі існуючі ідеологічні концепції, які, на жаль, струхлявіли, вони вже всі випробували свої рецепти на території України. Нас 30 років годували реформами. Нас жодного року в Україні не було року без реформ. Кожна реформа, переважна більшість з них, ослабляла і знищувала нашу країну, а не стримувала. І от я, як український націоналіст, який знає, як робити, який 30 років розумів, що треба робити, я хочу, щоб цю країну будували ми. Щоб нас після війни не лікувало від ПТСР-у і не казало, що ми хворі, що ми дурні, і нам треба якусь державну програму, щоб з мене зробити наркомана, щоб я сидів на якійсь траві, курив і усміхався, бо виявляється, мені найбільше після війни треба буде якось лікувати мої мізки від того, що я бачив.
А я хочу бути будівником цієї країни, хочу будувати велику країну. І хочу зробити все, і зроблю все, що я можу, щоб більше дітваки не брали влади в свої руки. Але так само я дуже хочу, щоб ви, шановне товариство, яке сидить з того боку екрану, ніколи не велися більше на тих фальшивих пророків. Я втомився в Холодному Яру щороку пояснювати, чому якийсь черговий політичний проект – це лайно. Чому це ні до чого не приведе, чому ці дешеві обіцянки – це лайно. В Україні можуть конкурувати між собою, поки не закінчилася столітня національна революція, бо у нас тисячолітня війна триває і національна революція. Ми ще не побудували державу української нації, де українці ще не відчули себе повноправними господарями на своїй землі. Я хочу все-таки, щоб ми спочатку, тому на цьому шляху в країні можуть конкурувати між собою тільки дві ідеології. Ну, бо ми не будуємо тоталітарного суспільства. Це ідеологія консерватизму і ідеологія націоналізму. Консерватизм, як і ідеологія, яка збереже традиції, націю, сім'ю, порядок, правила, обов'язки. І націоналізм, як ідеологія, яка це все наново створить. Тому що, на жаль, наші традиції багато в чому перервані. Нас вчили бути рабами на своїй землі. Нас вчили бути безправними і безвідповідальними. І тому, друзі, сьогодні дякую за можливість говорити. Вибачте, що говорю трошки сумбурно. Мій виступ на бандерівських читаннях стосувався теми поширення сили, слави, багатства і просто української держави. Це 10-та точка дикового українських націоналістів. Перша – здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Цієї точки не можна не виконати, бо якщо ти в відданій країні, то ти або загинеш за неї, або переможеш з нею, але ти завжди будеш виграші. Але треба почати виконувати 10-ту точку – поширювати силу, славу, багатство і простір української держави і нації. Повірте, з часів Святослава Завойовника ми ніколи не мали таких можливостей це робити. Вірю, що наша перемога буде, вірю, що велика Україна буде. І хочу застерегти ще раз, якщо хтось слухає, що ми нікому, ну все будемо робити, щоб не дати, знову заговорити, забалакати і в крові затопити Україну. Ми дуже кров'ю відхаркуємо те, що в 1917 році послухали не Міхновського і Коновальця, а послухали Винниченка і нащадків Драгоманова. Нам це дуже дорогою ціною давалось. Тому зараз ми мусимо зробити все, щоб не дати збаламутити націю і піти болотяними вогнями. Мета дуже проста. Знищення Російської імперії повністю, побудова великої України, держави української нації на українській землі, на наших етнічних територіях. Регіонального лідера, який забезпечить мир, порядок і стабільність в серці української Євразії в Хартфорді, а отже зупинить Третю світову війну. Якщо цього не буде, ми з вами станемо свідками не просто наступної фази російсько-української війни, а свідками Третьої світової війни, яка завжди відбувалася на території України, за Україну, але, на жаль, без українців. От якщо ми вбережемо державу і зробимо її великою, то не буде, це мінімізує загрозу нової світової війни, і це забезпечить порядок і влад на цій частині Європи. Але маємо розуміти, що в цьому плані нам доведеться бути самотніми і одинокими. Бо багато хто хоче допомогти тій Україні, яка була до цього, і мало хто готовий до того, що це буде новий регіональний лідер і новий лідер Європи. Дякую за увагу, товариство. Подякуйте, будь ласка, Юрій Сиротюк, директор Центру стратегічних досліджень, воїн. Так, є можливість поставити питання. Юрій почує і потім відповість. Хто, будь ласка? Сюди, можна. Хто хоче поставити питання? Ось це дивіться. Так. Пане Юрію, дуже дякую за цінні думки. Скажіть, будь ласка, в Росії, яка ваша думка? В Росії мешкає зараз, по різних оцінках, від 5 до 7 етнічних українців, які туди переїхали, поїхали на заробітки, залишилися. Ну,
Разом з цим у нас воюють декілька десятків, можливо сотень, ви тут точніше знаєте, гарних росіян, які воюють проти путінського режиму. От ті українці, що залишилися в Росії з промитими мисками, може з непромитими, що ви думаєте про цей ресурс чи баласт, чи це наші люди, чи це... Може, чужий. Я маю досвід спілкування з такими українцями, які вірять, що тут фашисти, які вважають, що Путін правильно робить, що так. Якщо можна, я прошу, щоб модератор продублював запитання, бо дуже чую його погано, перепрошую. Так, давайте коротко, в двох словах. Ні, просто гучніше. Давайте гучніше, але коротко, коротко. Ті декілька мільйонів українців, по різних оцінках від 5 до 7 мільйонів, які обоснувались на теренах Росії, які уїхали на заробітки туди і там залишилися, які отримали російське громадянство або не повернулися сюди. Це для ваша думка, як історика, як політика, що це таке? Це наш ресурс, наш баласт, чи це люди з промитими мізками, на яких ми не можемо розраховувати? Дякую за запитання. Дивіться, як український націоналіст розцінює націю за Шевченковим визначенням, як кровну духовну спільноту мертвих, живих і ненарожденних в Україні і не Україні суще. Тобто, українська нація, вона має дві складові. Одну складову етнічну, це кров. Очевидно, це працює. Хто би що не казав, це є. І наступна, майбутня українська держава має чітко задекларувати, що це держава української нації, і що вона буде захищати українців в будь-якому куточку землі, земної кулі, так як це робить, наприклад, держава Ізраїль, яка буде працювати над тим, щоб тримати стійкий духовний, культурний, політичний зв'язок з своїми братами, де б вони не знаходилися, яка буде намагатися захищати їх від того, щоб вони маргіналізувалися, розмивалася їхня ідентичність і так далі, і так далі. І тому в цьому плані, очевидно, декілька мільйонів українців, які живуть переважно на українських етнічних територіях, грабованих в нас Росією, бо гетьманська держава в 1918 році мала територію приблизно мільйон квадратних кілометрів. Совєти, які розказують, що вони створили, і Путін, який розказує, що Ленін, виявляється, створив Україну і подарував нам такі землі. Друзі, проблеми з зв'язком. Давайте подякуємо Юрію Сиротіку. Зараз ще буквально почекаємо пару хвилин, якщо це буде можливо, то відновимо зв'язок. Хочемо сказати, що у нас сьогодні попереду ще три гутірки, тому налаштовуємося, і одна з них буде... Товариство, я перепрошую, перебив. Чи чуєте ви мене? Товариство, чи ви мене чуєте? Добре чути, добре чути. Совєти подарували нам, нібито подарували нам країну розміром в половину тієї території. Тому є частина української нації, етнічної української нації, за кров'ю, які опинилися в умовах жорсткої денаціоналізації, жорсткого тиску, який в Росії триває постійно. Перед тим, як почати війну з Україною, в Росії закрили всі українські товариства. Всі товариства. В Росії ще в 90-х роках на БТРі під Московією заїхали в єдину українську церкву Київського патріархату на БТРі. І цю церкву закрили і зробили, тепер вона російська церква. Тобто Росія готувалася до війни і розуміла, що це війна з українською нацією. Згадайте про погроми в українських культурних центрах, яких вже не існує на території Росії, і в бібліотеках. І росіяни забирали книжки про будь-які книжки, які свідчили про правдиву історію України, про Голодомор, геноциди і так далі. Тому так на українців, які опинилися в Росії, треба розуміти, під яким тиском вони перебувають. Уявімо собі, референдум, не референдум, а опитування, скільки опитування, як же це, демографічне
перепис населення, який проводився в Росії в 2001 році, каже, там, умовно кажучи, про, здається, 3 мільйони українців чи 2. 10 років проходить, проводиться новий перепис, мільйон українців зникає. Що сталося? Їх вбили, розстріляли. Як може зникнути за 10 років мільйон людей? Вимерти якісь там, не було тоді ніякого ковіду. Тобто Росія свідомо вела цю політику деукраїнізації. І тому очевидно, що ми повинні зробити все, щоб максимально повернути в лоно нашої ідентичності ту частину українців, яка не сама захотіла стати росіянами, повірте. І ми знаємо про Кубань, ми знаємо про те, як більшість районів Кубані після большевицької перевороту і створення цієї нової тюрми народів Совєтського Союзу, як і там була українізація, бо розуміло, що там живуть українці. Ми навіть зараз бачимо, як в деяких селах там Білгородщини, куди заходить ця російська визвольна армія, там люди розмовляють мовою більш схожу на той, якою розмовляємо ми в Черкасах чи будь-де, ніж тою мовою, якою говорять в Пітері, Москві. Тому очевидно, що є з чим працювати. Але ми говоримо про другу частину нації, це кровна, духовна спільнота, духовна спорідненість. Не завжди брат Каїн є добрим братом. Є частина українців з українськими прізвищами і на території України, і на території Росії, і на території інших країн, які стали духовними перекінчиками, які зрадили свою націю, які стали зрадниками, які є плямою і ганьбою на тілі нашої нації. І з цими людьми вони повинні понести відповідне покарання. Передусім, це покарання, як на мене, має бути таке історичне. Прізвище Медведчук – це має бути як тавро найбільшого зрадника. На жаль, ми стали дуже м'якотілими і ми перестали бути справедливими. Мені моя мама колись розказувала, що забороняла гратися з сусідніми дітьми, бо вони злодійчуки. Чому не можна гратися з тими дітьми? Бо їхній дід був злодій. От я вважаю, що тим, хто прислужував Партії регіонів, з ними не треба вітатися. Нашим дітям треба забороняти з ними дружити. Їх треба не обслуговувати в магазинах. Вони мають всі нести жорстку історичну відповідальність за віру і націю відступництво. Зрадників, духовних зрадників нації треба карати. І тут прощати не можна. І ті, хто в Росії кинулися, там є такі з Енки, які більше росіяни і більше расисти, ніж деякі етнічні росіяни. Тому це теж є проблема, це треба визнавати цю проблему. Але знову ж таки, багато хто зараз хоче нам закинути комплекс вини. Нам закидали з часів Революції Гідності так зване вишиванство. От подивіться, вишиванці, а оця падлюка, яка там комусь служить, це теж якби це роблять ті, хто хоче збудувати Україну як неоколонію. Ті, хто хоче збудувати країну, де більшість населення, яке живе історично на своїй землі, щоб ми знову каялися, знову в чомусь вибачилися. Товариство, цього якби теж не буде. Тому як український націоналіст так ставлюся до української нації, не всіх вважають, частину українців в Росії вважають заручниками. Повірте, частина це душею відчуває, частина з них допомагає українській державі, не можуть це робити публічно, це в Росії неможливо, але певні кроки в цьому плані є. Я знаю, я думаю, що там Євген Карась про це знає, тому всіх там засуджувати не можна. А частини братами Каїнами, які там кажуть в Росії, що не вони пастухи свого брата там чи охоронці, тому з ними буде відповідне ставлення, воно має бути дуже жорстке, наджорстке. Отут на Холодноярщині ми побачили в часи Тулуба жахливий експеримент, коли місцеві покидьки стали найбільшими служками Партії регіонів, тобто російського імперіалізму, які зараз кажуть, там у вас позаписувалися в територіальні оборони, всякі бобови і так далі, які думають, що пересидять і далі будуть будувати оту, про яку я казав, Веймарську республіку. Далі на грошах, на крові брехати, обманювати, малювати нові партійні проекти і далі думають, що будуть пити кров української нації. Я думаю, що ми будемо максимально старатися того, щоб цього не було. Вибачте за довгу відповідь. Не знаю, скільки нас лишилося часу. Буду намагатися вести коротше. Ще є можливість одне питання поставити, тож будь ласка.
Друже Юрію, вітаю. Скажи, будь ласка, зараз ситуація в країні така, що багато потребується рішень таких, як це було раніше, вирішувалося масовими протестами. І зараз це неможливо з огляду на ситуацію. Але з іншого боку справи не позакривані на багатьох, і ось не встигаєш повернутися з війни, як на тебе починають писати заяви і відкривати справи. Як вчиняти в подібних ситуаціях? Порадь, будь ласка. Дякую за відповідь, за питання. Постараюся бути дуже лаконічно, товариство. Я теж перебуваю в цій ситуації. Я далі проходжу по справі 31 серпня 15-го року за захист Конституції. Мені далі світить 15 років тюрми за захист Конституції, за те, що ми виступали проти того, що про особливий статус Донбасу. Але, товариство, але, що я хочу, щоб ви мене почули? Нас дуже довго привчали століттями, що це чужа країна, чужа влада. Я втомився бути в опозиції в цій країні. Я втомився боротися 30 років проти Кравчуків, Кучм, проти когось. Я хочу реалізовувати своє. Ми, українська нація, маємо стати повновладними господарями своєї землі. Ми маємо стати владою. Ми маємо диктувати. Ми маємо вести за собою. А нас далі женуть в гетто протестів. От ми там, чужі люди, будемо керувати, реформи проводити, а ви, українці, в своєму гетто черкаському бастуєте, тільки не сильно, бо відкриваємо чергову кримінальну справу. Нам треба не протести. Нам треба завершити національну революцію. Нам треба не отамани, нам треба гетьмани, які будуть будувати державу. Я хочу розганяти протести, а не очолювати їх. Я 30 років протестував. Дайте нам можливість побудувати нашу Україну, і ми покажемо, якою вона має бути. І тому, дивіться, давайте змінимо психіку. Для того, щоб перемогти, тримати психологію переможця. Ми не бідні родичі на цій землі. Ми повернемося з цієї війни козаками і переможцями. Нас ніхто вже не нагне і ніколи. Пам'ятаєте, як в Гоголя, в Бульби, він дуже класно розказував про козака, який, йдучи по місту, в трьох випадках, пам'ятаєте, козак ніколи не знімає, в трьох випадках козак виймає шаблю. Якщо віру нашу православну там наступають на неї, якщо звичаї наші прадавні намагаються нагинати, і якщо польський урядник перед козаком не знімає шапки, то ще козак знімає шапку разом з головою, шаблею польського урядника. Ми повинні переламати психологію того, що ми повстанці на своїй землі. Ми маємо бути владою на своїй землі. Ми велику Україну мають будувати великі українці, а не хтось інший. Не реформатори, завезені з інших країн. Тільки в колонію реформують реформатори. Чужинці реформують тільки колонії. Тому, друзі, міняємо психологію. Я хочу, щоб той побратим, який зараз говорив, якщо він має здібності, волю, який готовий пахати 24/7, був владою в Черкасах, а не далі ми ходили і ниви, що нами правлять там тулуби, їхні нащадки і так далі, і так далі. Нам потрібен Богдан, нам потрібна залізна дисципліна, і тільки тоді буде успіх. Якщо ми зараз далі розіб'ємося в морі протестів, скарг, боротьби за якісь маленькі проти когось, ми приречені на поразку, товариство. Ми маємо подорослішати. Німці – господарі своєї землі. Поляки – господарі своєї землі. Ну, може, час українцям вже занадто багато крові ми проляли, щоб далі бути на маргінесі. Ну, дуже дивна ситуація. Абсолютно етнічна, політична більшість України перебуває в абсолютному маргінесі. З'являється Савітюк в парламенті, всі кричать: ай-яй-яй, як же так, як він туди попав? Взагалі сором українців в українському парламенті. Вони мають бути або Тарасиками Чорноволами, зрадниками, ренегатами, або їх там не має бути. Ця війна дає нам шанс зламати традиції, але поміняйте щось в своїх головах. Ми маємо бути владцями, ми маємо бути владою, ми маємо бути правителями, ми маємо вести за собою не тільки Україну, а світ. І перша революція, яка має відбутися, і перемога – це в власних головах. Якщо ми на це не спроможемо, якщо ми не це... Про факультет.
думку захистити, за те, що протестувати, ми маємо бути революціонерами, ті, які творять, ті, які здобувають, ті, які захищають державу. Ну, повірте, я з цієї війни не повернуся більше протестантом, який буде 30 років ходити, дайте нам шматочок мови, дайте нам шматочок віри, дайте нам шматочок повітря, нам, українцям, на цій землі. Тобто міняємо психіку. Читайте Донцова, читайте Шевченка. Я це завжди кажу на Холодному Яру чи на Шефесті. Викиньте телевізори, телеграм-канали. Повірте в себе, в свою силу і станьмо собою. Інакше ми приречені. Але все-таки я вірю, що перемога буде. Принаймні на полі бою точно. Вітання в Холодному Яру. Слава Україні! Дяка, велика дяка Юрію Саротюку, справжньому герою. І, друзі, не забудьте придбати на фестивалі Нескореної нації нові бандерівські читання, які упоряднені саме Юрієм Саротюком. Тож, купуємо книги, які виховують справжніх націоналістів. І ще раз подякуємо Юрію і переходимо до наступної готірки.